Привіт, наші дорогі хлопчики та дівчатка. Привіт. Напевно, ми не раз чули, коли людина говорить якісь певні розумні фрази. І, власне, ми її сприймаємо як якусь розумну або навіть як філософа. Чи чула ти взагалі, що це таке філософ? Філософи – це такі люди-учені, які вивчають різні науки. Наприклад, що таке земля, воздух. Так, цілком правда. Нам знайоме слово філософ, і воно, власне, так і перекладається, як любов до мудрості. Тобто філософія – це вона вивчає якісь певні процеси, певні наукові там, факти, події тощо. А як ти вважаєш, чи всіх розумних людей можна назвати філософами? Ну, мені здається, що так, вони всі умні люди, вони якби учені, навіть можна сказати. Так. А як ти вважаєш, Діанко, а власне, ну, нащо нам вивчати філософію взагалі? Чи потрібна вона нам? Ну, мені здається, що потрібна, вона нам потрібна, щоб бути умними і знати багато цікавих фактів. А якщо ми не хочемо становитись філософами, або, ну, нащо нам знати, з чого створений, наприклад, там, якась певна там тканина або простір, чи варто нам це знати, чи, можливо, є якісь спеціальні там відділи в філософії, котрі були б цікаві? Тобі, наприклад, що було б цікаво довідатися? Ну, не знаю, мені кажеться, цікаві факти про нашу землю, вот. Ну, мені кажеться, що це потрібно вивчати для самого розвитку, в першу чергу. А чи є така от спеціальність філософів, котрі вони, власне, і вчаться на оцих людей? Да. Філософів. Да. Чи ти хотіла бути філософом? Ні, мені кажеться. А як ти вважаєш, чи цікава ця професія філософа, чи не цікава? Ну, для мене не дуже цікава, але, може, для інших людей вона фонтан. Можливо, вона і дійсно комусь цікава, а комусь не цікава. А коли ще починаєш вчити філософію і тобі накручують і взагалі говорять, що ти маєш вивчити там три параграфи там, про якісь такі процеси, що навіть язик ламається, від яких навіть не розумієш, про що йде мова. І, власне, така філософія, вона є дуже корисною для нас. І якщо ви хочете розвинути себе у якомусь певному напрямку, то, звичайно, таки читайте філософію і будьте наготові те, що вам будуть розповідати дуже такі розумні, ну і, власне, термінологічні слова. Ну, а зараз давайте послухаємо відповіді наших чомусиків, що вони думають про філософію. Філософ – це люди, які дуже багато думають. Вони придумують науку різну. Філософія – Это все люди занимаются. Это такие дяди, которые яйцо и курица. Есть такие люди, которые думают еще. Они не знают, что с тех пор, что яйцо или курица. Философ – это такой человек, который животных и людей лечит. А потом другие люди их заинтересуют. Они нужны для того, чтобы придумывать все. Щоб чогось навчитися, нам не обов'язково взагалі вивчати філософію. Це може бути взагалі якісь певні події, явища, які відбуваються навколо нас і в нашому оточенні. А як ти вважаєш, чи філософи взагалі, ну, вони постійно роблять правильно все, чи вони іноді помиляються? Ні, мені кажеться, вони як звичайні люди, філософи – це, прежде всего, звичайні люди, вони мають право на ошибки. А чи бути філософом взагалі це корисно для людства? Яку вони нам користь? От тобі, наприклад, філософія якусь користь приносить? Ну, вони для людей полезні, вони можуть десь підказати щось і направити в правильне русло. Якісь цікаві факти, якісь... Ну, для жизни полезно. Дійсно, якщо дослухаючись до якихось певних таких філософських наук або взагалі там тверджень, понять, то можна дуже багато чого зрозуміти та й, власне, щось створити своє. Ось, наприклад, цікаві винаходи можна реально створити якісь такі незвичні, користуючись якимись процесами філософії. Ну і, власне, як ти вважаєш, Діанко, а коли філософи помиляються, ми їм наголошуємо на їх помилках, чи вони можуть сприймати це, виправляти себе, чи не можуть? Так, кожен людина вчиться на
своих ошибках. Они увидят, в чем их ошибка была, и в следующий раз ее не допустят. Знаю, що і називається така риса характеру, як смиренність. Тобто, коли людина, ну, дійсно таки погоджується із тим, що вона була в чомусь неправа, і вона все-таки користується певними відповідями людей, які їй це радять. Що ти знаєш про таку рису характеру, як смиренність? Смирение – это синоним к слову «любовь». Это человек, он может как-то прогнуться, сделать что-то во вред себе, но отказаться от чего-то, чтобы другому человеку было хорошо. Яка взагалі позитивна характеристика цієї смиренності? От, взагалі вона допомагає людям? Да, она уник, как бы... Напевно, допомагає людям бути вихованими, да. Не вживати поганих слів. Да. Конфліктів уникає. Тобто людина стає більш таки людяною, ласкавішою, доброю та шанобливою. Тобто вона поважає всіх інших людей і не уникає жодних суперечок і стримує себе перед різними проявами агресії, скандалами, конфліктами тощо. Ну, протиположність слова «егоїст». Так, а взагалі бути егоїстичним, як ти вважаєш, це, ну, тут щось є хороше? Чи тільки це погано? Мені кажеться, що ні, це не вважають інших людей і думають, що тільки я пуп землі. А у смиренності негативні сторони є, як ти вважаєш? Мені кажеться, що там немножко занижена самооцінка, може бути, у цих людей. Тобто люди, вони коли всі погоджуються з якимись певними там фактами або там радою, то вони вважаються не такі, як інші. А взагалі, як ти вважаєш, смиренні люди, вони можуть досягнути успіхів у житті, якихось значних таких? Мені кажеться, що так. Да. І, тобто, все-таки смиренність нічого поганого для людей не означає. Да, там більше хороших сторон, ніж плохих. Цілком з тобою погоджуюсь, і взагалі бути смиренним дуже таки непоганий. Якщо ви думаєте, що смиренність, вона якось пригнічує ваш характер, або ви відчуваєте себе якось неповноцінним, або із низькою самооцінкою, це далеко не так, оскільки сама смиренність, вона допомагає нам бути людяним, шанувати інших, допомагати людям також. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Ну а зараз давайте дізнаємося про цю рису характеру та подивимося про смиренність. Бути смиренним означає бути ввічливим та шанобливим. Ця моральна якість та чеснота характеризує ставлення людини до самої себе. Смиренну можна назвати людину зі скромною душею, ввічливою, негордовитим та невпертим характером. Насправді смиренність не цілком означає те, що людина має бути покірною. Смиренна людина ніколи не стане сперечатись, конфліктувати, лізти у бійку. Швидше за все вона або погодиться, або залишиться на своїй думці. Ще одна користь смирення полягає в тому, що воно утримує нас від хвастощів. Смиренна людина слухається ради та приймає повчання. Горді люди не приймають настанови. Вони думають, що вони завжди все роблять правильно. Смиренні ж люди навпаки, знають, що вони роблять помилки і вдячні за підказки. У сучасному суспільстві існує думка, що хвастощі, амбітність, бажання виділитися будь-якими шляхами, прорватися вгору по службових сходах, дозволяє досягти більшого життєвого успіху, ніж смиренність. Але це не завжди так, оскільки завдяки смиренності можна багато чого навчитися та залишитися людяним. Тож, як бачимо, перш аніж щось робити, ми маємо обов'язково порадитися з батьками, дорослими, друзями, аби прийняти ради та, власне, і зробити якусь певну річ, або не зробити її взагалі. Ну, а ми на сьогодні з вами прощаємося, далі на вас чекає цікавий мультфільм, і ми говоримо вам до наступних зустрічей. До скорих зустріч, пока-пока!